кінець березня 2004 весни подарував приємну погоду і можливість розповісти про Львівський національний університет і саме про історію механіко-математичного факультету. Цікаво, як математика буде тлумачити такі співпадіння. Адже саме 30 березня, у день народження Степана Банаха, ми знаходимося біля стін природничого корпусу Львівського університету, де у 1922 році він був габілітований. Того ж таки, 1922 року Степан Банах став надзвичайним професором Львівського університету. Надзвичайним, тому що закінченої вищої освіти він не мав. Але перш ніж тлумачити саме поняття надзвичайного професорського чину пана Банаха, варто наголосити, що Львівський університет – один із найдавніших навчальних закладів Європи. Околиці Академічної вулиці виокреслили не лише науковий дитинник, а й певну мовну галицьку традицію, в якій існує екзотична шкотська кав'ярня і львівський геній Степан Банах. Це була людина надзвичайно шляхетної зовнішності. Він був надзвичайно демократичним. Ну, як в якості прикладу, я можу навести такий приклад, що, значить, як студент першого курсу, я прийшов на науковий семінар, який він веде, семінар для професури, так? Я знав, що мало що буду розуміти, а я хотів відчути атмосферу, цю наукову атмосферу. Ну і що ж, Банна підходить, подає мені руку, як рівному собі. А як же, пан Лянце, 84-й рік відданий тій же пані, математиці. Сьогоднішній день є знаменним для львівської математики. В цей день народився один з найбільш геніальних математиків ХХ століття – Степан Банах. Але історія львівської математики сягає ще XVII століття, коли був організований Львівський університет. Блискучих імен доволі. Випускник Відня Лавренцій Жмурко, професор Йосиф Князь Кузина, Вацлав Серпінський, учень Георгія Воронова, який заклав підвалини сучасної топології. Як згадує професор Гюго Штейнгауф, що найбільшим відкриттям його було в математиці – це те, що він знайшов Банаха. Дійсно, Банах, який, не маючи вищої освіти, став доктором Львівського університету, професором Львівського університету, дістав габілітацію. Це був талант математичний, який визнаний всім світом. В Львівському університеті в той час створювалась нова галузь математики – це функціональний аналіз. Разом з тим є романтичні сторінки львівської математики – це шкотська кав'ярня, шкотська книга. Це місце, де після математичних семінарів в університеті збирались львівські математики і проводили час за математичними бесідами, разом з тим п'ючи каву, чай і, можливо, більш міцні напитки. Граючи в шахи. Граючи в шахи. І в думки вони іноді писали на мармурових столиках, користувалися салфетками, але це не довговічні, бо офіціанти це прибирали і стирали, і, кажуть, дружина Банаха завела для цього книжку, де математики записували проблеми, і ця книжка війшла в історію математики під назвою Шотландська або шкотська книга. Як колись до Львова приїжджало багато математиків, бо тут було що послухати і що доповісти, так і зараз дуже приємно відзначити, що до нас приїжджає багато математиків, вони доповідають на наших семінарах, спілкуються з нашими математиками, ходять з нами в гори,
насолоджуватися їх красою, спостерігати нашу природу, але паралельно обговорювати на природі математичні ідеї. Мені здається, що хоча зараз можна писати статті, навіть не бачачи співавтора, користуючись електронною поштою, все ж таки оця можливість спілкуватися, бачити один одного і в неформальній атмосфері спілкуватися, вона дуже сприяє розвитку математики сучасної в цей наш період. В 20-30-х роках Львів був якоюсь мекою математиків. І сюди приїжджали багато видатних математиків, Цермело, Лебех, Джон фон Нейман. Джон фон Нейман приїжджав 3 рази, як говорять легенди, а це і правда, що він запрошував не раз Банаха переїхати в Сполучені Штати і навіть приїжджав з чеком, де треба було Банаху тільки вписати цифру за згоду переїзду в Сполучені Штати. Зрозуміло, що науковою меккою учбовий заклад стає саме дякуючи легендарним постатям. Зі Стефана Банаха починається нова область математики, яка називається функціональним аналізом. Але не математику, це, мабуть, також мало що скаже. Значить, більш просто. Якщо ми будемо розглядати таку статистику, яке прізвище якого математика зустрічається в науковій і навчальній математичній літературі найбільш часто в 20-му і, можливо, навіть на початку 21-го століття, то виявиться, що таким прізвищем є прізвище Банаха. Цілком випадково, що саме кав'ярня стала місцем математичних дискурсів. Але коли докторська праця – це вже 7-ма робота Банаха, до того ж перша із функціонального аналізу, а кількість публікацій сягає 58 позицій, тоді винятковість постаті надзвичайного професора без закінченої вищої освіти зрозуміла. До речі, на останньому такому конгресі чи конференції, яка була присвячена 110-й річниці Банаха, один із шотландських математиків, будучи тут, запитав, чи зараз це кафе також працює. Я сказав, не працює, бо в нас немає достатньої кількості шотландського віскі. Він обіцяв, що зможе забезпечити ним. А яка доля книжки? Історія шкотської книги чи шотландської книги, якщо говорять цього збірника відкритих математичних проблем, взагалі, обвіяна великими легендами. Кажуть, що перед війною її закопали на стадіоні біля воріт футбольного поля, щоб зберегти, а після війни відкопали. Зараз це, очевидно, важко перевірити, але факти кажуть, що потім цю книгу було перевезено в Сполучені Штати, її перевіз туди Станіслав Улам, який працював в лабораторії в Лос-Аламосі, що займалася, до речі, виготовленням водневої бомби. Він трошки менш відомий, ніж Телер, як один з батьків цієї бомби. Так от, повертаючись до шотландської книги, сказав, що Улам її там опублікував, і математики взялися розв'язувати ті проблеми, які ще були не розв'язані. А щоб відчути стиль львівської математики 20-30-х років, сказав, що за розв'язок деяких проблем автори іноді пропонували винагороди. Скажімо, вечеря в Жоржі. Жорж – це готель, де був відомий ресторан, та є зараз, мабуть. Чи, скажімо, пропонували живого гусака. До речі, після війни живого гусака одержав Перент Ло за розв'язок однієї з проблем Станіслава Мазура. Пізніше шотландська книга перевидавалася ще раз. Чому перевидавалося, відомо, бо деякі проблеми розв'язувалися вже на той момент. Скажімо, американський математик Молдін взяв на себе працю десь в 70-х роках опублікувати книгу в хорошому виданні на суперобкладинці, там контури цієї шотландської кав'ярні, тобто цей фрагмент, цей куточок міста Львова вже відомий всьому світу. Мені здається, що зараз теж є потреба здійснити ще одне видання цієї книги, тому що і за цей час, що минув 70-х років, ще ряд проблем розв'язано. Наприклад, дві проблеми розв'язав
львівський математик Андрій Загороднюк. В школі Банаха був талановитий учень Павел Юрій Шалдер. І його теореми зараз є основою доведень певних результатів, далеких, скажімо, від математики, це в економіці і в інших науках. В математичній фізиці. І зараз ряд математиків нашого факультету займається також проблемами економіки, математичної економіки, також проблемами, які зв'язані з політологією, соціальними науками. Зокрема, професор Зарічний написав посібник «Елементи теорії соціального вибору», який торкається питань політології, економіки. В останні роки математикою, такою математичною тематикою зацікавилися і митці, принаймні з'явилося кілька таких значних художніх творів, де об'єктом є саме математика або математики. Найбільш відомий, певно, це фільм «Ігри розуму» про відомого математика і економіста Джона Неша. А я ще бачив в Америці п'єсу «The Proof» – «Доведення», яка прийшла успішно в театрах, і про неї і журнали писали, вона мала добру пресу. Ну і ще доводилося мені бачити мюзикл «Останнє танго Ферма», який прийшов на Бродвеї, успішно був знятий і дуже цікавий. Там і текст написав математик, і музику написав математик, але зіграли професійні актори. Йдеться про відому історію доведення теореми Ферма, тобто наукового результату, де від часу постановки задачі до розв'язування пройшло немало небагато, а 3,5 століття. Довів цю теорему Ендрю Вайлз, англійський математик. Математика є найгарнішим і найпотужнішим витвором людського духу, колись зазначив Стефан Банах, член-кореспондент Польської академії наук, президент Польського Львівського математичних товариств, згодом член-кореспондент Академії наук Української Радянської Республіки, але хіба титулами значиться відданість одній пані – математиці. Мені здається, що у Львові, якщо б забрати цю атмосферу попередніх поколінь, мені здається, що не так-то просто було б відновити математичні дослідження. Тут вся атмосфера нашого міста, можна сказати, пронизана цією романтикою історії львівської науки, зокрема львівської математики. Зараз традиції львівської математики попередніх років ми стараємось підтримувати. Це свідчить робота багаточисленних семінарів, які поряд з старшими математиками працює талановита молодь. На факультеті до викладання залучено більше 20 докторів наук, 50 кандидатів, доцентів, і це складає такий потужний колектив, який розв'язує ряд проблем сьогоднішньої математики. Якщо молода людина хоче присвятити своє життя математиці, то нехай цікавиться і літературою, і музикою, і філософією, і архітектурою, бо без цього він в математиці великих успіхів не досягне. Будинок колишнього Галицького сейму – це нині головний корпус Львівського національного університету імені Івана Франка. Тут вирують не лише столітні пристрасті, це сучасний заклад науки і культури.